А чи є альтернатива тим камерам і взагалі дорогим імпортним приладам? Виявляється, в Україні є умільці, які і броню для танків винайшли кращу за американську, і програми для роботів пишуть. А це ось, знаєте що, це спеціальне жалюзі, яке може генерувати до 100 кВт електрики на місяць. Україна таки має таланти, переконалася Тетяна Іванченко. Перед вами стальний монстр «Абрамс». Це основний танк Сполучених Штатів, названий на честь генерала Крейтона Абрамса. А ось ще один металевий звір, щоправда, німецької оборонки – «Леопард». Машина уже півстоліття знаходиться на озброєнні Австрії, Греції, Іспанії, Нідерландів, Норвегії та інших країн. А це український школяр з Кривого Рогу Ростислав Абрамов, який у свої 14 років вирішив переплюнути досягнення оборонпрому Штатів та Німеччини разом взятих. Мой танк превосходит Абрамса последней модификации на 200 мм чистой брони, а Леопарда германского последней модификации на 400. Семикласник створив так званий бронекорпус танка. Він багатошаровий. Броня вкладається під певними кутами, а значить, з якого боку не стріляй, корпус не по зубах для ворожих снарядів. В основному танку лупять під башню, коли пробивають, відбувається взрив боєукладки, і от що з танком. Башню сносит капитально. Один выстрел, один танк. Украина не может себе позволить тратить людской ресурс. Просто фізично не способна. Мама у ролі наукового керівника, батько – помічника і натхненника. Над бронезахистом для української армії Ростислав трудився півроку, поки тато захищав батьківщину в АТО. У цей же час його столичні ровесники поверталися з Америки. Ми виграли всеукраїнський чемпіонат, це вже другий рік підряд, і нам вийшло честь представляти Україну на всемирному чемпіонаті в Америці. І от ми насобирали там ці значки. Майбутнє за роботами чи за людьми? Вічний батл науковців. Але неспростовною залишається істина. Робототехніка не стоїть на місці. Металеві роботи танцюють, співають і навіть готують каву. О, спасибі. А програмують роботів не заокеанські світила, а українські діти. Для кожного тесту ми робимо окрему програму. Якщо хочете, ми можемо вам її показати. Тільки уявіть, цим програмістам по 10-12 років, і вони серед 190 команд із 80 країн світу. Все починається із таких металевих монстриків і азів програмування, а закінчується такими. Україна таки має талант. Лише у Малій академії наук понад 300 тисяч дітей гризуть граніт науки, причому досить успішно. Медичні розробки, які дозволяють лікувати вірусні захворювання, холодильники для транспортування органів і переливання крові і так далі. Великий спектр, роботи різні, які можуть використовуватись і для захисту кордонів, і як розвідники. Тут констатують, не було фактично жодного міжнародного конкурсу, з якого б наші юні винахідники повернулися без призових місць. Я придумав дуже цікаву річ. Вона зв'язана з відновлюваною енергетикою, з енергією хвилі. Тобто, звичайної хвилі, яку ви бачите на морі. Я в 9 класі участвував у водному призі, взяв друге місце, і я не знав англійського взагалі. Я був ноль. Я не мог нічого сказати. Я мог сказати, мене звуть Міша, і Лондон, столиця Великобританії. Я за 5,5 місяців вивчив англійський так, щоб я вже змог презентувати свою роботу. І в результаті 1000 доларів премії і ще 2000 – особиста нагорода від короля Саудівської Аравії. За ці гроші він купив квитки для себе і мами, щоб показати їй Америку. Потім пішли Нідерланди. Тоже конкурс научный. После этого Стокгольмский водный приз. А далі місце серед 10 найкращих науковців світу віком до 22 років. А чи не задумувалися ви прикупити ділянку землі, скажімо, на місяці або на Марсі? Десь тут. Виявляється, є спеціальна агенція, яка розпродує космічну землю. А наша некосмічна українська команда придумала, як на Марс –
долетіти. Ось цей український марсохід виграв у всесвітньому конкурсі НАСА. Марс-Хоппер – це як кузнечик на Марсі. В общем, ми взяли обычную бутылку пластиковую, кусок пластика, слепили их вместе, и получился Марс-Хоппер. Кілька інженерів, хімік, програміст, аспірант і учениця 6 класу. Вони розробили те, що вже незабаром дасть можливість значно ближче познайомитися з червоною планетою. Перша думка – ми влипли. Інколи, коли занадто багато уваги, це трошки втомлює. І навіть не трошки. Цікава головоломка. Не сама винагорода – це типу гроші, пізнання, а саме процес. Тепер уся команда готується до втілення маленької моделі у велике життя. Сьогодні інновації не те, що крокують у ногу з часом, а навіть випереджають його. Наприклад, ваші жалюзі. Досі використовуєте їх як захист від сонця? А якщо я вам скажу, що на них можна не лише економити, а навіть заробляти? Ось це вчорашній день, а це майбутнє, яке доступне уже сьогодні. Ну що, показуйте нам принцип, як працює. З мобільного телефону підключитися до вашого жалюзі. Ви отримаєте можливість там управляти вплоть до того, що клімат в вашому домі. Проте найголовніше в розумних жалюзях – це економія. Враховуючи увесь час зростаючу ціну на світло, українці все частіше шукають альтернативу. Саме над її створенням і працюють ці хлопці. Енергії, яку генерують окна, достатньо для всіх ваших інших приборів. Тобто її хватить на світ, її, можливо, хватить на кондиціонування, на холодильник і так далі. Одне вікно, прикрите такими жалюзі, зможе генерувати до 100 кВт електроенергії в місяць, а споживачі відповідно, економити на тарифах. Надлишок можна накопичувати і навіть продавати, якщо, звісно, консервативні держоргани дозволять. Перші 200 тисяч уже надійшли від однієї з приватних компаній, а сам стартап оцінюють в 1 мільйон зелених. Перший вертоліт, трамвай, штучний супутник Землі, рентгенівський знімок, гіпсову пов'язку та багато іншого придумали саме у нас. Сучасні ж молоді винахідники доводять, Україна здатна ще не раз вразити світ, аби був інтерес можновладців і гроші. Тетяна Іванченко, «Факти тижня».